звати Андрій Кириченко, я приймаю участь у цьому проєкті як художник-раміст і очікую, що з цього щось вийде, в тому сенсі, що будь-який конкурс подібного плану – це можливість показати себе, а враховуючи те, що журі і куратори – це міжнародні персони, то це і можливість української культури вийти дещо хоч якось себе показати на міжнародному культурному просторі. Ця премія або ж участь у цьому конкурсі мені дає взагалі можливість перше реалізувати ідею, яка насправді через свою некон'юнктурність, в принципі, неможлива в довільному житті художника, тож це можливість реалізувати проєкт, який зберігався на поличці. Тантри вимірного мистецтва чи скульптури, ну, треба працювати і надалі. Є багато цікавих проєктів, які, на жаль, через фінансування і стан в Україні не розвиваються, але можливість, яку надає цей конкурс, можливо, зверне увагу на цю нішу і взагалі це дасть якийсь поштовх і цього напрямку. Мій проєкт трохи трансформувався під час відбору, і він буде стосуватись соціальної ізоляції кожного. Тобто він буде про те, що слова настільки втратили зміст через їх усіляке використання, що слово може розділити і об'єднати, одне те саме слово. І робота буде про соціальну ізоляцію, про спілкування, але все ж таки про ізоляцію. Це питання спадку культурного. В тому сенсі, що є певний історичний зв'язок між одним та іншим. Але біда, яка спостерігається будь-де, в тому числі і в Україні, це те, що є спадок і є спадкоємці. І є дуже величезний розрив між тим і іншим.